Понад 6 тисяч військовослужбовців вже отримали статус учасників АТО, повідомляють у Міністерстві оборони. На розгляді більше тисячі справ бійців. Юристи ж радять солдатам не відкладати отримання статусу, адже він дає право на пільги при оплаті комунальних послуг, звільняє від сплати податку на прибуток і дає право на безкоштовний відпочинок та лікування.